Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії «Emlux» серія «Blackline» на цоколь H4 з температурою світла 4300 Кельвін. Постачається фірмовий упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Потужність даних ламп заявлена 55 Вт. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів на ближнє світло і також 12 світлодіодів на дальнє світло. Корпус абсолютно повністю металевий. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження – активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є драйвер металевий. Ось такі от коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так лампа яскраво відсвічує. Жовтий колір світла має лампа. Нагадаю, кольорна температура 4300 Кельвін, потужність 55 Вт. Після встановлення будь-який автомобіль таких ламп обов'язково потрібно виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.